Новенькі тренажери, сучасні спортивні зали і відремонтований басейн. У Луцькому національно-технічному університеті готові зустрічати студентів нової спеціальності – підготовка фізичної культури і спорту, де окремо виділили спеціалізацію «Захист вітчизни». Паралельно ми сьогодні запустили наш відремонтований спортивний комплекс разом з басейном. І з понеділка вже всі бажаючі зможуть долучитися до оздоровлення в нашому виші, крім наших студентів, бо студенти це, безумовно, зможуть поповні використати і працівники. Проте і без цього в університеті є багато спортсменів. Найкращих з них спеціально до Дня фізичної культури нагородили почесними грамотами і подяками. Кандидат майстра спорту України з карате Цьох Олена. Волейболістка Анастасія Вознюк розповідає, за що отримала подяку. Я входжу в жіночу збірну по волейболу ЛНТУ. Тобто ми часто їздимо на змагання. Це були змагання і по Україні. Також змагання, наприклад, Волинь зустрічає друзів. Наш університет завжди представляється на цьому змаганні вже протягом 3 років. І надіюся, 4-й рік також я 4-й курс вже і теж буду представляти, надіюся, на цих змаганнях. Перевірити готовність НТУ до навчального року приїхав і заступник міністра освіти і науки України Роман Греба. Бачив декілька новітніх аудиторій, бачив ті нововведення, які були зроблені вже в самому вищому навчальному закладі. Це і нові навчальні лабораторії, нові навчальні аудиторії. Звісно, я не мав змоги дуже детально ознайомитися. Водночас, в принципі, враження складається непогане про технічний університет. Загалом до спортивного комплексу входять 2 тренажерні та ігрова зали, приміщення для єдиноборств, басейн. Функціонують і секції, і групові та індивідуальні заняття. У нас функціонують і секції, є збірні команди з різних видів спорту, з багатьох, які приймають участь у студентських лігах, в універсіадах, в чемпіонатах України, міста і тому подібне. Споруда спортивного комплексу здана в експлуатацію ще в 1991 році. На ті часи це був один із найсучасніших комплексів Волині. Тому керівництво НТУ тримають високу планку і сьогодні. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ, Луцьк.